я хочу нагадати, що фракція «Батьківщина» з перших днів, коли Росія почала проти нас війну, країна-агресор, ми вимагали введення воєнного стану. Нам тут інші люди співали, що ми не проголосували в 2014 році про введення військового стану, воєнного стану. Так стенограма Ради нацбезпеки і оборони свідчить, що тільки Турчинов тоді за це проголосував. Інший голос, інші не випускали навіть голубів миру.